Більшість пацієнтів, яких діагностували коронавірус минулої доби, перебувають вдома. До лікарень потрапив кожен сьомий захворілий. Це 26 людей, повідомила Суспільному очільниця обласного лабцентру Любов Махота. Середній вік 60+, становить 33%. Семеро дітей до 18 років і 24 чоловіка 18-30. У Первомайському районі, який від учора у помаранчевій епідзоні, протягом святкових вихідних виявили коронавірус у 10 людей. Про це повідомив міський голова райцентру Микола Бакшеєв. За його словами, у центральній лікарні перебуває 23 пацієнти. В реанімаційному відділенні лишається троє осіб. Вони без погіршень, навіть з покращеннями, жоден з них не знаходиться на ІВЛі. Максимум, що вони потребують, це кислородної підтримки. Хворих зі стабільним станом або з однією негативною ПЦР-кою можемо виписувати додому на продовження амбулаторного лікування. Тому це розглядали для того, щоб розвантажити лікарню. У помаранчевій зоні зараз перебуває й Богодухівський район. За словами голови місцевої адміністрації Анатолія Резцова, за день, що минув, коронавірус підтвердили у 9 мешканців району. Продовжують хворіти 69 чоловік, 10 з них – медичні працівники. На самоізоляції перебувають 90 контактних осіб. В обласній інфекційній лікарні нині перебуває 229 пацієнтів. Місць в реанімації немає. Про це повідомила заступниця директора медзакладу Валентина Маслова. 12 місць в реанімації зайняті, але 17 людей під'єднані до ШВЛ. У зв'язку з тим, що в реанімації місць мало, то пацієнти під'єднуються до ШВЛ у відділеннях. Там тимчасово обладнані реанімаційні палати. У диспансері радіаційного захисту, в якому також лікують пацієнтів з коронавірусом, нині перебуває 76 людей. Про це розповідає директорка Ірина Пирогова. Вона каже, заклад зможе прийняти ще понад 20 пацієнтів. Альона Рязанцева та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.